Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «Сум ДПУ онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Цими днями приймальна комісія Сум ДПУ імені Макаренка вже затвердила рейтингові списки і зарахувала вчорашніх абітурієнтів на навчання за ступенем бакалавр і магістр на денну та заочну форму навчання. Результати першого етапу вступної кампанії, за словами першого проректора професора Любові Пшеничної, свідчать про успішно проведену профорієнтаційну роботу у попередньому навчальному році. Почну трішечки здалеку. Університет – це той заклад, який дає можливість молодій людині відбутися в житті. Сьогодні в університеті ми даємо не тільки вищу освіту, не тільки готуємо за певним фахом для того, щоб в майбутньому зайняти ту чи іншу професію та посаду. Ми сьогодні проводимо школу лідерства. Ми даємо можливість займатися улюбленою справою, займатися наукою, відбутися у спорті чи то в художній самодіяльності. Тобто спектр діяльності кожної людини безмежний. І все це дає університет. Але сьогодні дуже велика і відповідальна пора, яка настала в університеті. Починаючи з січня місяця, а в принципі і не закінчується вступна кампанія в університеті. Бо кожен старт має фініш, а кожен фініш має старт. Сьогодні ми якраз той період, коли збираємо плоди своєї праці. Ту профорієнтаційну роботу, яку проводили протягом року, ті надбання, які вже на сьогоднішній день є реальними для того, щоб мати в майбутньому роботу. Вступна кампанія в університеті – це відповідальність і велика така в житті не тільки батьків і абітурієнтів. Це в першу чергу наших науково-педагогічних працівників та співробітників. Бо від того, як успішно вона пройде, наскільки ми отримаємо студентів із тих абітурієнтів, які є, і залежить майбутнє і університету, і безпосередньо працівників, які в ньому працюють. Популярність нашого університету з кожним роком зростає. У цьому році вперше Міністерство освіти і науки підвело підсумок топ-100 найпопулярніших навчальних закладів, у яких найбільше подано заяв до вступу до університетів. І наш університет увійшов до сотні найпопулярніших навчальних закладів. І тому, якщо минулого року ми на навчання, на перший курс, чи то бакалаврату, чи магістратури, зарахували 1650 осіб, то в цьому році ми очікуємо десь близько 2000. Тому що і заяви є, і бажаючі є, і черги на заключення договорів також на сьогоднішній день ми маємо. Це спеціальності і педагогічного спрямування, і економіки, і спорту, і фізреабілітації. Це питання, які стосуються і філології, що найбільше користуються попитом. А тепер по суті. Вступна кампанія 2018 року, звичайно, відрізняється від попередньої. І хочеться порадувати всіх нас тим, що, уже маючи на сьогоднішній день, ми маємо в порівнянні з 2017 роком набагато кращі результати. Це ті бюджетні місця, які виділило Міністерство освіти і науки для освітнього рівня бакалавр, для освітнього рівня магістр, які практично на сьогоднішній день повністю заповнені. Ми розпочали вже і заключати угоди на комерційну форму навчання. І сьогодні ми вже більше 700 таких угод заключили і на підготовку бакалавра, і на підготовку магістра. Це показник в порівнянні з минулим роком набагато більший. Бюджетних місць десь відсотків на 30 більше ми сьогодні маємо по бакалаврату і десь на 50% більше по магістратурі. А це значить, що наші вступники, а вже сьогодні студенти, мають можливість не тільки навчатися на безкоштовній основі,
а й отримувати стипендію. Для певної категорії вона, звичайно, має стандартний розмір, а для природничо-математичного факультету спеціальностей та для відмінників вона має набагато більші результати. Також в університеті є і стипендіати, і голови обласної державної адміністрації, їх 4, і Кабінету міністрів, і Верховної Ради, і Президента України. Тобто, якщо студент бажає навчатися, у нього є прекрасні можливості отримати високий результат і за навчання, і, звичайно, якісні знання. Тому що професорсько-викладацький склад нашого університету – це найкращі, найосвіченіші, найрозумніші, найпрекрасніші науково-педагогічні працівники, які тільки можуть бути, бо ми готуємо сьогодні вчителя, готуємо викладача не тільки для нашого університету, а й для інших вищих навчальних закладів України і навіть за кордону. Бо багато випускників, іноземців, які у нас навчаються, в майбутньому, після закінчення університету, становляться викладачами, вчителями у своїх країнах. Ті абітурієнти, які не увійшли до числа бюджетників, не позбавлені можливості стати студентами Сумського педагогічного, навчаючись на комерційній основі. Саме для них необхідна інформація від провідного фахівця відділу до університетської підготовки Сумського педагогічного університету Яни Леоненко. Хочемо привітати усіх абітурієнтів, які вступили до Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка на місця за кошти державного бюджету. На сьогодні вже оприлюднений офіційно наказ про зарахування на денну та заочну форми навчання. Ми сьогодні продовжуємо роботу з абітурієнтами, які не вступили на місця державного замовлення, але все ж таки хочуть навчатися в нашому університеті. Проводимо роботу по укладанню договорів для того, щоб абітурієнти навчалися за кошти фізичних та юридичних осіб. Хочу нагадати, що ті абітурієнти, які мають в нашому університеті заяву на вступ, можуть до 20 серпня звернутися та укласти договір про оплату за навчання та стати студентом комерційної форми фінансування навчання. Другий етап вступної кампанії буде оголошено за ступенем бакалавра на заочну форму навчання та ступенем магістра також заочна форма навчання. Хочу нагадати терміни подачі документів за ступенем бакалавра на основі повної загальної середньої освіти. За спеціальностями, які передбачають складання творчого конкурсу, вступна кампанія, другий етап, розпочнеться з 3 вересня та закінчиться 10 вересня. На спеціальності, які передбачають тільки сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання, вступна кампанія розпочнеться 3 вересня та закінчиться 17 вересня. Для здобуття ступеня магістра на заочній формі навчання абітурієнти подають документи з 3 вересня до 17 вересня. Ми чекаємо абітурієнтів, які бажають вступити до нашого університету на комерційну форму фінансування навчання для завершення першого етапу, та чекаємо абітурієнтів, які планують вступити до нашого університету у другий етап вступної кампанії. До нового навчального року дирекція Навчально-наукового інституту фізичної культури педагогічного університету зробила приємний подарунок для студентів і викладачів одного з провідних структурних підрозділів СумДПУ імені Макаренка. Днями завершено капітальний ремонт 3-го поверху 4-го університетського навчального корпусу, де знаходяться кафедри здоров'я, фізичної терапії, реабілітації та ерготерапії, а також кафедра медико-біологічних основ фізичної культури. Саме вони найбільш потужні за науковим потенціалом. Саме на їхній базі проводяться численні регіональні і всеукраїнські науково-практичні конференції, семінари, курси підвищення кваліфікації педагогічних працівників міста і області відповідного профілю. Крім того, тут розташовані одразу 4 лекційні аудиторії з сучасним мультимедійним обладнанням, зала лікувальної фізичної культури тощо. Тішить око як зовнішній вигляд, так і сучасне обладнання з даних під ключ навчально-наукової лабораторії інноваційних корекційно-розвивальних,
арт-технологій та ерготерапії. Лабораторії оздоровчо-реабілітаційних технологій цієї ж кафедри – здоров'я фізичної терапії, реабілітації та ерготерапії. А також кабінет функціонального оздоровлення і центр естетичної реабілітації кафедри медико-біологічних основ фізичної культури. У такому ж стані мультимедійний кабінет і лабораторія спеціальних освітніх методик кафедри логопедії. Крім того, створений кабінет спеціального психолога, у якому завершений ремонт, придбані меблі і обладнання. Ректор педагогічного університету Юрій Ляной, директор навчально-наукового інституту фізичної культури Михайло Ляной разом зі своїми заступниками і колегами завітали до комп'ютерного класу, де пересвідчилися у повній готовності відремонтованої бази до початку повноцінної навчальної роботи. Тож до урочистих вхідчин студентів лишилося менше 3 тижнів. Завершує нашу сьогоднішню програму інформація про успіхи випускників і студентів педагогічного університету на спортивних аренах. Рекордсмен Сумщини зі штовхання ядра Ігор Мусієнко, який має у сезоні 20 метрів 14 сантиметрів, показані у квітні в Кам'янці-Подільському, у кваліфікаційних змаганнях Чемпіонату Європи з легкої атлетики в Берліні посів 15-те місце з 30 атлетів, які були заявлені у цьому виді програми, штовхнувши ядро на 19 метрів 61 сантиметр. Прохідним для участі у фінальних змаганнях став результат 19-70, а за 20 метрів у кваліфікації снаряд штовхнули 7 атлетів. Рекордсмен України у бігові на 400 метрів, як на змаганнях просто неба, так і у приміщенні, учасник Олімпійських ігор в Лондоні і Ріо-де-Жанейро Віталій Бутрим у попередньому забігові показав третій результат – 45-82. Це його кращий результат у поточному сезоні. Ставши учасником напівфіналу, він не зміг пробитися до вирішального забігу, де розігруються нагороди європейського чемпіонату – 46,1 секунди і лише 22 місце з 24 учасників напівфінального раунду. За інформацією Sky Sports, футбольні клуби англійської прем'єр-ліги Вулверхемптон і Манчестер Сіті таки встигли до 9 серпня, дати закриття трансферного вікна, домовитися про трансфер гравця національної збірної студента СумДПУ імені Макаренка Олександра Зінченка, зупинившись на сумі у 16 мільйонів фунтів стерлінгів. Самого ж Олександра така перспектива не влаштовує, а отже керівництво «Вовків» змушене переконувати 21-річного українця змінити клуб, зайнявши позицію лівого захисника, на якій донедавна грав Баррі Дуглас, проданий Вулверхемптоном в Лідс. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!